Окупанти перетворили їхні міста на ад. Люди з-під обстрілів тікали з рідних домівок і сьогодні знайшли порятунок у Дніпрі. Тепер намагаються жити далі та працювати. Понад 20 переселенців знайшли роботу у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Як їм на новому місці та чи відволікає робоча атмосфера від тривожних думок – далі в сюжеті. Уехать было как бы практически невозможно, потому что коридоров не давали никаких. Мы шли там пешком много километров, у нас есть поселок Ялта, мы там заночевали в пансионате, люди пустили. Потом на следующий день мы пошли по трассе на Запорожье, тоже машины ехали, шли долго, но потом нас подобрали. Своєю історією ділиться пані Тетяна. Вона тікала від ворожих куль з окупованого Маріуполя, а зараз намагається відновити своє життя тут, у Дніпрі. Відтак, першим кроком до нового майбутнього стала робота у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт», бо вже мала досвід у транспортній сфері. Працевлаштуватися прийшла разом з подругою. Ми прийшли в депо, одразу звернулися в відділ кадрів, нас відвели до начальниці Людмили Васильівні. Пришли, сказали, вот так и так, приехали из Мариуполя, нет ни денег, нет ни жилья, ничего нет. Она прямо отнеслась к нам так, прямо вот, ну, не знаю, прям как родным детям. Девочки, вот чем сможем, тем поможем, вот нам надо, кондуктора. А от пан Владислав евакуювався до Дніпра із Харкова. Багато років чоловік працював водієм трамваю у рідному місті. Також аналогічну роботу пощастило знайти і у Дніпрі. Трамвай – это моя жизнь. Я с детства любил, я люблю свою работу, поэтому как бы других вариантов просто даже не рассматривал. На підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, кожен десятий їхній водій пішов на фронт захищати рідну землю. Є й інші вакансії. Відтак, роботу на підприємстві знайшли вже зо два десятки переселенців. Це 4 водителя трамваю і тролейбуса, 4 слесаря і електрика, а також 16 кондукторів. Це люди з городів Київ, Чернігів, Маріуполь, Бахмач. Тобто ті міста, в яких підприємства електротранспорту не можуть виконувати свої обов'язки. Для тех, кто для кондукторов и водителей, мы предоставляем, временно предоставляем койко-место. У Дніпровському електротранспорті не лише дають роботу переселенцям, а й продовжують навчати водіїв трамваїв та тролейбусів. Лише у квітні посвідчення отримали 27 людей. Долучитися до навчання та дізнатися про працевлаштування до ДПО можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».